Компанія Artisan Cutlery – новий гравець на світовому ринку. І хоча ця компанія родом із КНР, вона пішла своїм шляхом, відмінним від більшості китайських фірм. Спеціалісти цієї компанії не намагаються копіювати моделі відомих світових виробників, а виробляють власні ножі, які вирізняються якістю, цікавим, подекуди унікальним дизайном. Ніж Artisan Royo з'явився наприкінці 2020 року і одразу привернув до себе увагу. Адже у виробах цієї компанії не часто зустрінеш ніж із класичним дизайном, який базується на складаних ножах із США, але виготовлений китайською компанією із сучасних матеріалів. Тим більше, завдяки своїм параметрам, він є не просто іграшкою в руках міського мешканця, а міцним робочим інструментом. Клинок має довжину 84 мм, при товщині в майже 3, що робить цей ніж доволі універсальним. В його формі кліп-пойнт з фальшлезом відчувається вплив американської класики ножів Бові і, можливо, трохи східних мотивів. Спуски прямі, майже від обуху, що забезпечує доволі гарний різ. Також на обусі є насічка, яка допомагає контролювати ніж при силовому різі. Сталь клинка теж незвичайна. Це Artisan RPM-9, яка була розроблена спеціально на замовлення компанії. Твердість клинка 58-61 одиниць за шкалою Rockwell. Відкривається ніж за допомогою фліпера, який є своєрідним упором, коли ніж знаходиться у розкладеному стані. Вихід клинка швидкий та легкий. Цьому сприяють шарикопідшипники. Надійну фіксацію клинка забезпечує замок Liner Lock, пластину якого легко намацати, тому що у руків'ї виконано проточку. Саме руків'я складається із плашок із нержавіючої сталі та накладок із матеріалу G10, в яких є рельєфні насічки, завдяки чому ніж гарно тримається в руці. Окрім того, для полегшення ножа та покращення балансу в плашках виконано перфорацію. Руків'я має наскрізну конструкцію, що покращує догляд за ножем. Його набагато легше мити та чистити. Загалом, ніж складає гарне враження надійного інструменту зі стилем. А завдяки матеріалам виготовлення, його використання не обмежується тільки міськими джунглями. Artisan Royo чудово підійде в якості ножа для активного відпочинку, а його форма сподобається навіть поціновувачам класичних ножів.